Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився останній тиждень цього року в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Тож в Україні офіційно оголошено передсвятковий стан. Весь тиждень панував святковий настрій, бо крім Дня Святого Миколая, ми тепер маємо не лише два нових роки, а й два Різдва, причому офіційних. Вистачило б здоров'я і коштів все відсвяткувати. Втім, і роботи цього тижня вистачало. Бюджет громади на 2020 рік, загроза залишитися без гарячої води, святковий щедрик, скандальна заява про особистий джихад, стратегія розвитку міста, нові логотип та бренд. Остання цьогоріч сесія Сумської міської ради вийшла багатою на цікаві події. Давши шану українським традиціям привітань до Нового року та Різдва, депутати оплесками вітають сумських спортсменів. 21 грудня 2019 року у трьох містах Італії відбулися дефолімпійські ігри, на яких спортсмени України брали участь у 5 видах спорту. Українська збірна команда посіла 3 місце у медальному заліку, завоювала 11 медалей. 4 золотих, 4 срібних і 3 бронзових. Усе дефолімпійське золото нині на грудях учасника лижних гонок Дмитра Мажаєва. Йому подяка міського голови – цінний подарунок. Розповісти про свої спортивні перемоги юнаку допомагає сурдоперекладачка. Дефолімпіада, я участвувала перший раз в житті. Це дійсно було тяжело. Що плануєш робити? Тренироваться, участвовать в соревнованиях, планируємо і далі. Не оставляємо спорт, продовжуємо. Грамоти міського голови та цінні подарунки отримують і члени національної збірної України з футзалу серед спортсменів з вадами зору, що сформована переважно із сумчан. В Туреччині вони стали чемпіонами світу. Команда України сьогодні найсильніша в світі, чим прославляє місто Суми, Сумщину і нашу рідну Україну. Грамоти за співпрацю вручає депутатам міський військовий комісар Михайло Протика. Далі звучать несподівано гострі депутатські заяви. Я передаю пламінний привіт новому главі обласної організації «Батьківщини» Вадиму Лисому, а віддільно його альтер-его Вадику Ткачу. В цей день, в свій день народження, я хочу йому оголосити особистий джихад. Якщо у нас в країні не залишилось закону, і ну, якби корупціонери виводять приміщення, наживаються на комунальній землі, ведуть те, що вони називають бізнесом, а я називаю воровством, і потім вони якось не губляться серед інших, а вони знову випливають в політичному полі, то я би хотів, щоб сама Батьківщина його вишвирнула з своєї організації. Ніхто з обранців від Батьківщини не коментує цієї заяви. Далі депутатський запит Анатолія Сагача. Вже з 1 січня 2020 року сумчани, яких обслуговує котельня північного промвузла, можуть залишитись без гарячої води. Сумське НВО не переуклало договір із міськводоканалом про централізоване водопостачання. Та перехід на розрахунки за спожиту гарячу воду, за даними комерційних вузлів обліку на ЦТП. Міськводоканал змушено буде припинити поставку холодної води для АТС Сумське НВО з 1 січня 2020 року. На самому комунальному підприємстві «Міськводоканал» значна заборгованість, тож пропозиція головуючого на сесії – це питання обговорити детально. Викликати до 13 січня позачергову сесію і розглянути питання цієї заборгованості. У порядку денному 78 питань, які поділені на 7 пакетів. Їх ухвалення проходить швидко, доки не настає черга програми капітальних ремонтів ліфтів. Попередня цільова програма працювала в 17-19 роках, і саме через цю програму проходило фінансування капітальних ремонтів ліфтів у місті Суми. У свою чергу депутати від опозиційного блоку наполягають, що кошти з бюджету мають виділятись і на потреби жителів приватного сектору. Наша фракція вважає, що ми проголосуємо за цю програму в разі, якщо департамент ЖКХ не обов'язательства і надію на те, що вони розроблять програму для приватного сектору з тим, що вони будуть приймати участь в співфінансуванні вуличних комітетів. Давайте виділити людей на сум'ян, сумців, сумчан.
Департаменту інфраструктури переконує депутатів, співфінансування капремонтів ліфтів – це кращий спосіб активізувати громаду міста та відремонтувати підйомники. Ми на виконкомі, голосуючи за цю програму, зробили наголос на те, що лише співфінансування, по співфінансуванню маємо ремонтувати ліфти. А це що значить? Це значить, що ми включаємо мешканців долучатися до процесу капітальних ремонтів. Зрештою, після тривалих дискусій ліфтове питання таки ухвалили. Через те, що так звані ліниві будинки, які не хочуть брати участь у співфінансуванні, фактично зменшують витрати на капітальні ремонти, частину коштів перерозподілять на програму «Безпечне місто», що передбачає встановлення в Сумах камер відеонагляду. На сесії депутати проголосували за звернення до центральних органів влади про необхідність розроблення державної цільової програми облаштування систем протипожежного захисту у закладах освіти. Далі підтримали проєкт стратегії розвитку міста до 2030 року. 35 голосів дали зелене світло новому бренду і логотипу «Сум». Коли перейшли до бюджету на 2020 рік, підтримали пропозицію планово-бюджетної комісії – збільшити кількість так званих депутатських коштів з 350 тисяч до мільйона на кожного обранця. Наостанок депутати проголосували за програму соціально-економічного розвитку міста Сум і за бюджет. У 2020 році він складатиме 2,5 мільярди гривень, з них 500 мільйонів – це державна субвенція. Кошторис міста буде меншим за попередній на півмільярда. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Відкритий пенсійний простір. У Надригайлові та Сумах свої двері відчинили оновлені сервісні центри європейського зразка. Прозорість, доступність і повага до клієнта – такими є сучасні принципи надання пенсійних послуг. І взагалі, добре освітлено. Подобається. Подобається, дуже. Тепло, світло, все облаштовано. Я знаю, що поїхати. Заїхати можна. Тісне, незручне і неприлаштоване для осіб з інвалідністю. Таким було Надригайлівське відділення пенсійного фонду раніше. Після оновлення заклад не впізнати. Для того, щоб люди з вадами зору не були обмежені у правах, інформація дублюється шрифтом Брайля. Звукові маяки, метрономи і пандуси – все для зручності клієнтів. 55-річний Олександр, який пересувається на візку, зміни протестував особисто. Раніше показати десь так, час удобності, удобство для колясочників, для інвалідів. Просторно, світло. І хоча фонд пенсійний, подбали і про наймолодших жителів Сумщини. Для них тут облаштована зручна зона відпочинку. Прийшов оце з дитинкою, там пішов, поки десь той дитині є, де трошки посидять, хоч розлікатися, а то за рукав тебе тягне, туди-сюди пішли, давай скоріше виходить, а то собі грається. Хорошо для цих інвалідів, що їздять з колясочками, пандус облаштований. Бути відкритими, прозорими, доступними і зрозумілими – те, чого прагнуть і що активно впроваджують у життя пенсійники Сумщини. Це такий, знаєте, акорд наш вагомий у великій справі, яку ми робили на протязі, ну, я скажу, не одного року, для того, щоб перебудувати взагалі саму систему надання пенсійних послуг, змінивши її філософію повністю на клієнтоорієнтування. Відкритий пенсійний простір – це не тільки приміщення, це фактично доступність, це наша екстериторіальність, це наша мобільність. Визначна подія збирає в Надригайлові пенсіонерів, представників громадських організацій, посадовців та депутатів. Для кожного з нас дуже важливо з кожним роком, щоб до нас відносилися з повагою і нам було комфортно. Дякую вам всім і дякую вам особисто, Тетяна Володимирівна, за сьогоднішнє дійство поваги до людей. Дякую вам. Докорінні зміни заради комфорту відбулися і в Сумах. За адресою Шкільна, 17. Робоча зона обладнана сучасною технікою, камерами відеоспостереження, системою кондиціонування та місцем доступу клієнтів до веб-порталу електронних послуг пенсійного фонду. Записатись на прийом і не чекати в черзі, не чекати, не гаяти час, можна не виходячи із дому, якщо наш клієнт є користувачем веб-порталу пенсійного фонду. А ми є лідерами в впровадженні нових сучасних сервісів в Україні, зареєстрували вже 40% населення нашої області. Більше 200 тисяч – це пенсіонери, і більше 50 тисяч – це особи з інвалідністю. Для нас дуже важливо було в пріоритеті в самому початку надати цей сервіс і цю можливість саме особам з інвалідністю. Терміни обслуговування на Сумщині вищі за середні по Україні. Та головне, наголошує Тетяна Зленко, поруч з оперативністю зберігати якість. Адже замість 12 віконець в оновленому центрі 36 робочих місць і 2 адміністратори.
Та хороші зміни. Зовсім вийшов проти того, що було. І зараз, звісно, хороші зміни. До любого можеш підійти швидко, як небагато мені, як я прийшла узнати, яка пенсія, так 5 минут і я свободна. Щоденно сервісний центр у Сумах приймає майже 5000 осіб, для клієнтів 50 видів послуг. Я можу зайти сюди, от, будь ласка, тут я можу побачити заробітну плату, страховий стаж, звернення, якщо я направляла, документи, повідомлення, будь-що, що вас цікавить, ви це побачите в мобільному додатку. В рамках загальнодержавної програми «Єпенсія» вже функціонує такі сервіси, як призначення пенсії через веб-портал в один дотик. Наступним кроком буде це електронна трудова книжка. Пенсійники Сумщини дякують своїм партнерам та клієнтам за підтримку. Для них – подарунки і сувеніри на згадку. З наступаючим новим роком вас і дуже вдячні вам все за те, що ви зробили. Тому що це приємно, ми всі вражені і задоволені. Нам також приємно. Це головна задача. Якісна допомога у зручних умовах, без виснажливих очікувань та зволікань. До кінця року всі сервісні центри Пенсійного фонду Сумщини надаватимуть послуги в оновлених залах обслуговування. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. У Сумах пройшов 11-й традиційний новорічний бал лідерів учнівського самоврядування, організований обласним центром позашкілля за підтримки Департаменту освіти Сумської облдержадміністрації. 100 пар та 6 обов'язкових бальних танців. Змагатися у граційності рухів з'їхалися школярі з усієї області. Президент школи, прем'єр-міністр. Катерина та Микола беруть участь у балі лідерів учнівського самоврядування другий рік поспіль. Говорять, це чудова нагода продемонструвати свій талант, познайомитися з колегами-лідерами та обмінятись досвідом. Це досить важливий для нашого міста, я так вважаю, бал, тому що на ньому зібрані не тільки сумські учні та лідери учнівського самоврядування, а й учні з нашої області. Так, тобто... Сумської області ми всі знайомимось, так. Розмовляємо, є деякі люди, яких ми знаємо з минулого року. Така дружня, гарна атмосфера. Дар'я та Нікіта з Ромен – пара не лише на паркеті, а й в житті. Нікіта більш вимогливіший до мене, та іноді мене це дратує дуже сильно, але ми знаходимо завжди розмову друг з другом та виходимо з ситуації. На щорічному балі лідерів учнівського самоврядування Дар'я та Нікіта танцюватимуть вальс та полонез. Готувалися, звичайно, довго. Це був надзвичайно трудоємкий процес. Готували 5 танців. Найулюбленіший – це, мабуть, танго. Та все, думаю, буде гарно. З 9 років приблизно займаюся. Там я можу повністю себе розкрити. Після школи це дуже добре відволікає, і тому я займався стабільними танцями. Сумчанин Нікіта трохи хвилюється, бо займається вільною боротьбою. Танцювати ніколи не вчився, але виклик балу прийняв. Ти повинен бути всебічно розвинений, тобто ти повинен як вміти і танцювати, так вміти, наприклад, щось зробити. Чимось допомогти, мені здається, що сучасний хлопець повинен мені танцювати. Участь у новорічному балі беруть лідери учнівського самоврядування кадетського корпусу, шкіл Сумського, Великописарівського, Лебединського, Путивльського, Роменського, Тростянецького, Глухівського та Сумського районів, а також учні з Краснопілля, Конотопа, Бурині, Вільшани та Боромлі. Ми другий рік приїздимо на бал учнівського самоврядування, дітки дуже задоволені, дуже хвилювалися, коли розучували танці, але приїхавши сюди в такій дружній, теплій, святковій атмосфері, забули про свої проблеми, про свої незгоди. І я думаю, діти отримують величезне задоволення від цього балу. Це дуже прекрасне свято. Обласний бал лідерів учнівського самоврядування проводять 11-й рік поспіль. Організовує захід обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю за підтримки обласного департаменту освіти. Сьогодні на бал завітали з різних районів Сумської області 200 учнів, 200 лідерів учнівського самоврядування. За програмою балу у нас є номери художньої самодіяльності, які є подарунками для учасників балу, і 6 обов'язкових танців, які всі готували в себе на місцях, а сьогодні вони вже готові показати нам своє мистецтво танцю. В деяких районах
організовують конкурси, і нагородою цього конкурсу є поїздка на наш бал. Тому ви розумієте, це дуже велике значення для наших діток, для наших гостей. Бранль, танго, полонез, полька, тарантела та вальс. 200 учасників балу старанно розучували ці танці кілька місяців, аби продемонструвати майстерність на паркеті. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. У Путивлі пройшов традиційний фестиваль дитячої творчості «Ми – майбутнє, твоє Україна». До місцевого будинку культури на свято талантів з'їхалися більше 20 колективів з усієї Сумщини, а це понад 300 юних артистів. Глядачі вражались співом, танцями та майстерністю володіння музичними інструментами. Мені кажется, він родився і вже пів. Семирічний Артем Зохтирки займається вокалом 5 днів на тиждень. Без співу свого життя вже не уявляє. Він співає з 3 років. Він вже є лауреатом багатьох конкурсів, має гран-при конкурсів в Києві, в Болгарії. Були в Будапешті, 2 місце зайняли. З великим успіхом хлопець виступає і на обласному дитячому святі «Ми – майбутнє, твоє Україно». На традиційний фестиваль до Путивля з'їхались обдаровані діти з усіх куточків області. Загалом понад 300 виступаючих. Сьогодні у нас проходить вже ставший традиційний обласний фестиваль дитячої народної творчості, який запровадив Сумське управління Державної адміністрації культури і на очолі з Оленою Петрівною Мельник. Сьогодні будуть у нас приймати участь в фестивалі найкращі вихованці дитячих музичних шкіл. До виступу готувались ретельно, розповідають учасники. Готувалися ми дуже старанно, дуже довго, щоб добре виступити і мати гарний результат. Вони запалюють зал енергійними танцями, вражають майстерністю гри на музичних інструментах та зачаровують глибиною голосу. Менші учасники фестивалю дивують глядачів зворушливим виступом. На концерті «Ми – майбутнє, твоє Україно» свої таланти публіці презентують найуспішніші вихованці мистецьких шкіл Сумщини. Минулий навчальний рік був переможним для вихованців мистецьких закладів Сумщини. Адже вони здобули 2058 переможних і призових місць на престижних всеукраїнських і міжнародних творчих конкурсах, фестивалях і змаганнях. І ми пишаємося тим, що на Сумщині живуть такі талановиті діти. Свято у Путивльському будинку культури проходить напередодні Нового року, тож не обходиться без подарунків від Діда Мороза. А як дідушка Мороз, я дуже радий, коли дітки веселяться, радуються. Бажаю всім в Новому році достатку, радості, а нашій Україні миру. Не приховують емоцій від концерту і глядачі. Хороший, нам подобався. Наші діти молодці. Інтересно, і тут новогоднє настроєння буде підніматися. У нас дуже талановита молодь та дуже красиво дітки виступали. А я, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу від щирого серця побажати всім миру, злагоди, добра, любові. І давайте будемо дивитися з надією в майбутнє. На фестивалі «Ми – майбутнє, твоє Україно» виступили колективи з Кролевця, Шостки, Охтирки, Липової долини, Бурині, Ямполя та інших куточків Сумщини. Свої таланти презентувала і Путивльщина. Наш ансамбль «Ярославна» їздив недавно в Польщу на міжнародний фестиваль многожанровий, який називається «Краковські скрабниці».
Да, и мы одержали там, так сказать, победу. Первое место ансамбль «Ярославна» и гран-при наша солистка Вероника Климец. Переможців на святі не визначали. Дипломи та святкові подарунки отримали усі учасники фестивалю. Тетяна Мостіпан, Костянтин Гусєв, Руслан Павлов, АТВ. Улюблені мультиплікаційні герої, фотозони, мильні бульбашки, майстер-класи та новорічна вистава відщепкінців. Обласна ялинка зібрала понад 900 маленьких жителів Сумщини. Костюми усіх кольорів веселки, яскраві сукні та чудовий настрій. Майже 1000 дітей з Сумщини різного віку об'єднало новорічне свято, яке традиційно організовує управління культури Сумської облдержадміністрації у театрі імені Щепкіна. Ранок січневий – це радісна мить. Кожне маля до ялинки спішить. Ну, подарунки яскраві збирати, щоб було нам цікавіше грати. В мене поміж грошок цікавеньких є ясна блакитненька модна сукенька. В ній я сьогоднішнє свято зустріну. В ній танцюватиму я без зупину. У фоє театру казкова атмосфера. Зустрічають малечу улюблені герої. А підсолоджують святкове дійство смачні подарунки. Для дітей підготували різноманітні майстер-класи та фотозони. Я люблю пляники. Пляники? Як тобі подобається свято? Розкажи. Так. Да. А чому такий костюм ти обрав? Супер! Які емоції? Що подобається? Подобається з різними персонажами фоткатися. Чотирирічна Христина сьогодні у ролі бджілки. Лимонько, голубонько, білінку зушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Організатори дійства певні, слід зробити новорічні спогади малечі якомога яскравішими. Більше 900 дітей сьогодні з'їхалося з усієї області. Сьогодні від маленьких до дорослих. Сьогодні приїхали на нашу програму, на ялинку, подивитися колективи, взяти участь в майстер-класах, подивитися святкову виставу. Бажаю класно провести канікули, по-перше, для школярів, отримати подарунки. Бажаю найяскравіших вражень. Хай проходять всякі дива до них. І я думаю, що саме головне для них – щоб було здоров'я, щастя було у дитини, радість була і миру нам всім. Що за свято без Діда Мороза, Снігуроньки та зеленої новорічної красуні? Казкове свято – найкращий предноворічний подарунок дітям. Діткам нашим добре провести новорічні свята, щоб сніг у нас був, і ми добре провели свята, і подаруночки у вас були. А батькам теж добре провести новорічні свята, відпочити, і бажаю вам всього самого найкращого, щоб Новий рік принес нам, кожну родину, щастя, добробут, благополуччя і всього самого найкращого вам і вашим родинам. З наступаючим Новим роком! Кульмінація свята – новорічна казка «Чарівник країни Оз» обласного академічного театру імені Щепкіна. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. Придбай ялинку у горщику, зроби своє оточення кращим. Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства пропонує жителям Сумщини долучитися до цікавої новорічної акції. За бажання її учасники вже після новорічних свят зможуть подарувати запашну хвойну красуню школі, дитячому садочку або храму, тим самим подовживши життя деревцю. Запах нового року. У більшості він асоціюється із мандаринами та обов'язково живою ялинкою, яка протягом кількох сторіч є невід'ємним атрибутом новорічно-різдвяних свят. Це дерево є справжнім символом могутності і вічності самого життя. Воно виділяє величезну кількість фітонцидів, які гарно очищають повітря, особливо допомагаючи людям із захворюваннями серцево-судинної системи. На таку терапію, додають лісники, здатне лише живе дерево. Штучне почасти виготовляють з використанням неякісного клею, що може викликати алергію.
Підприємства Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства пропонують покупцям великий асортимент живого хвойного товару. Плануємо в цьому році, як і минулому, трошки більше продати населенню 45 тисяч штук ялинок і сосен. Новорічні деревця вирощують на спеціальних плантаціях, причому жодної шкоди природі така вирубка не завдає. 23 гектари, у минулому 32 гектари. На сьогоднішній день у нас 255 гектарів плантації. Порядки до 70 тисяч штук у нас є на плантаціях ялинок. У точках продажу кожному лісгоспі, крім того, у лісництвах усіх у нас їх 62 по області, в кожному районі є. Є магазини у нас, лісовички, це в Глухові, Тростянці і в Роменському лісгоспі перед Недергалем. Там також будуть продаватися ялинки. Легальність походження кожного дерева легко перевірити за наявністю на ньому спеціального коду. Лісничий Великобобрицького лісництва проводить для нашої знімальної групи невеличку екскурсію однієї з плантацій. Цей новорічний врожай лісівники називають найбільш скороспілим. Адже зазвичай дерево вирощують 80 і більше років. Саме тому створення плантацій новорічних дерев ще економічно доцільне. Скільки найменший? По мотовкам рахуйте. Один, два, три, чотири роки. І один рік додається. Так, то дуже просто все. Це річний приріст від мотовки до мотовки. Коли ми їх приріжуємо, ті, що залишаються, ростуть більш гарними і красивими. Ялинкова кампанія набирає обертів. Жителі Сумщини традиційно матимуть великий вибір хвойного товару. Європейські тенденції давно наслідують лісівники Сумщини. Вже близько 10 років вони реалізують ялинки у горщиках. Піонерами у цій справі є Великобобрицьке лісництво Краснопільського лісгоспу. Тут же існує алея іменних ялинок, які люди віддали для висадження після новорічних свят. І це, розповідають лісівники, вже стало справжньою традицією. Тягнуться зараз на 300 метрів вздовж дороги. Більше 1500. Або ялинка у горщику приносила радість, і після новорічних свят потрібен дбайливий догляд. По-перше, не купуйте ялинку, висота якої перевищує 1,5 метра. Як показує практика, вони значно гірше приживлюються. Не повинно бути опалювальних приладів у близькості 2 метри до вашого дерева. Раз на 2 тижні поприскуйте її з поліволізатора і поливайте водою кімнатної температури. Потім навесні, коли відтане ґрунт, коли будете садити таке дерево, кажіть дітлахам, що дерева – це вірші, які пише земля до неба. Лісники Сумщини подбали, аби запашні ялинки та сосни прикрасили домівки всіх жителів області. Ціни залишать на рівні минулорічних. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Наші земляки не забували про підготовку до свят. Аби забезпечити сумчан всім необхідним до Нового року, в обласному центрі влаштували святковий ярмарок. Ялинки, мед, напої, м'ясо і навіть хачапурі – усе за вигідними цінами. Різноманіттям товару містян вражали кілька десятків місцевих виробників. Найдовша черга на ярмарку шикується за символом свята. Сосни та ялинки продають роменські лісівники. Найпопулярніший товар – дерева з формованою кроною. Її обрізають, щоб її ставало більше, більше, більше. Бачите, як? І тому вона стає красива і пушиста. М'ясо, ковбаси, новорічні подарунки, фрукти та овочі продають просто на площі Незалежності. Тут проходить традиційний новорічний та різдвяний ярмарок. У нас є хачапури із м'ясом, із бринзою, бринза домашня. Бринза домашня з оливками, із перцями, і укропом, часник, укроп, чиста, курочки, гусочки, індюк. Усе домашнє вирощене та виготовлене на родинній фермі. Поруч продають рибу на будь-який смак. Свіжемороженою, копченою, сальоною. Пані Надія продає мед. Цього року 2 сортів – липовий та різнотрав'я. Сумчанам дає пораду, як не придбати розбавлений або штучний продукт. А як оце побачиш, вже грудками мед. Це вже якісний мед. Поганий мед грудкою не буде, бо так твердий мед. Поганий мед буде швидкий. До меду запашні напої. Медове вино. Натуральне медове вино. Самі робите? Це ми робимо з медом, з вишнями. До участі в ярмарку запросили місцевих товаровиробників, говорить керівник департаменту агропромислового розвитку. На ярмарку представлена продукція місцевих виробників. Це м'ясо та м'ясопродукція, молоко та молочна продукція, крупи, олія. Але особливістю цього ярмарку є те, що представлені також ялинкові дерева. Зокрема, активну участь взяли лісогосподарські підприємства нашої області, які запропонували до продажу по цінам виробників саме ялинки, сосни, а також ялинки в горщиках.
Ярмарок щороку проводить обласний департамент агропромислового розвитку. Цьогоріч до організації долучились Асоціація фермерів та Спілка агропромислових підприємств. Сумчани задоволені. М'ясо купили на Новий рік. Цікаво. Перший раз. Мене цікавив мед, я взяв меду, знайшов по тій ціні, що мені сподобалось. Ціни на більшу частину продукції, представленої на ярмарку, значно нижчі, ніж в супермаркетах. Дуже скромно, 70 гривень. Вот, это наше вот Красное село вывозило, и елочки очень неплохие у них. Ну, смотря что, яйца хорошая цена, а так колбаса, так то, що і на базарі. Але якщо походити, можна придбати все необхідне і заощадити бюджет, розповідає Володимир Миколайович. На ярмарок прийшов з онуками, 4-річним Артемом та 3-річною Лєрою. Ми купили, подарочки купили, купили рибки, купили. Ну і все було дуже добре. Масштабні передсвяткові ярмарки департамент агропромислового розвитку проводить у середмісті 4 рази на рік. Різдвяний – один з найулюбленіших для сумчан. Тетяна Масіпан, Андрій Чешенко, АТВ. До Нового року все менше часу. Кожен передноворічний день наповнений метушнею, пов'язаною з організацією свята і нагулюванням новорічного настрою. Вибір подарунків сім'ї, друзям, близьким – одне з небагатьох завдань, які потрібно встигнути зробити. Чого чекають містяни від Нового року, які традиції мають? На фінальне цьогоріч інтерв'ю з містянами вийшла наша знімальна група. Рік криси, пузатого пацюка. Щастя, здоров'я. Что сейчас люди желают друг другу? Мирного неба над головой. Всем нам побольше розума. Розум дасть нам справедливе відношення одне до одного і добрі відносини. Може, тоді ми подолаємо цю кризу. Буду святкувати Новий рік зі своєю родиною у сімейному колі. Чекаю багато подарунків, і також я сама приготувала багато подарунків для моєї родини. Взагалі я загадала бажання бути щасливою. Бухать буду! З наступаючим Новим роком желаємо всім людям щасливим. І що? Любі, здоров'я. Любі, здоров'я. Да, ми тут вчимося на врача. Да. У нас останній курс. Любим Украину. Слава Украину, да. Богдана, я тебя очень люблю. Я не жадный человек, поэтому да. Что захочет, то и подарю. Да, Влад тоже, я тоже тебя люблю. Ну, знаете, будем бегать по колюшам, смотря на погоду. Мы уже подготовили список, как мы будем готовиться. Но самое главное, это хорошее настроение все-таки. Новый рік, думаю, встречать дуже далеко звідси. Бажаю всім в новому році. Головне, щоб в них було здоров'я і сімейне благополуччя. Я вважаю, що основне все можна заробити, переробити. Новий рік – це пора чудес, тому обов'язково олів'є. Стандартно дуже хочеться бутерброди з красною ікрою, з красною рибою, шампанське, мабуть, як і у всіх. Тому чекаємо волшебства і виконання всіх бажань. І сніг, так, желательно, звісно, тому як у нас як-то наступила європейська зима, і як-то сніг, і на самом деле не знаю, буде він чи ні, але хотілося б, мабуть, для повноти, так сказати, волшебства і праздника. А свято – це не тільки салати на столі, прибраний будинок, гарний одяг і ялинка посеред кімнати. Це затишна атмосфера. Символом 2020 року буде металевий щур, причому білого кольору. Це обов'язково повинен бути хороший рік, адже щур – тварина розумна, цілеспрямована, винахідлива, близька до людей. Вона відрізняється терплячим характером. Так і людина у 2020 році може перейняти на себе всі ці позитивні якості, знаходячи спокій, розсудливість, подолання перешкод і успіх. А вам, шановні глядачі телеканалу АТВ, від усього колективу бажаємо, нехай весь 2020 рік панують душевний спокій, затишок та здоров'я. Навколо будуть лише вірні друзі і щирі посмішки. На сьогодні все. Зустрінемося у новому році.